Вітаю! Ми продовжуємо розмову про безособові форми дієслова. І сьогоднішня наша тема це Герундій. Під час лекції ми з вами поговоримо про те, що таке Герундій, які у нього існують форми, як вони утворюються, а також після яких слів та словосполучень ми вживаємо Герундій. Спочатку, як завжди, поговоримо про означення що таке герундій? А саме, Герундій це безособова форма дієслова, що має закінчення –ing, так зване інгове закінчення, та називає дію. Що цікаво, в українській мові немає аналогу Герундія, а також усі форми Герундія збігаються з формами дієприкметника, це забігаючи трошки наперед. Про дієприкметник ми з вами поговоримо у наступній лекції. Як ви вже зрозуміли, в англійській мові існує декілька інгових форм, причому це різні частини мови, це і активний прикметник, і іменник, різні форми дієслова. Ми зараз розглянемо характеристики Герундія, які вирізняють його серед інших інгових форм. Герундій має характеристики іменника. Перше все ми можемо вживати применники з Герундієм. Зокрема, прийменник «by». Ми можемо сказати, наприклад, «by learning. Також ми можемо вживати присвійні займенники з Герундієм. Наприклад, ми можемо сказати His singing». На відміну від іменника, Герундій не має множини та вживається без артикль. Це ж все-таки форма дієслова. Оскільки це форма дієслова, то не дивно, що Герундій також має характеристики дієслова. Він має вид, звичайний, «indefinite» та перфектний perfect, а також має стан пасивний в перехідних дієсловах та активний.